Парад чемпіонів у Кам'янському. Традиційне спортивне свято провели до Дня фізкультури та спорту. Учасниками стали тренери, вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл та спортклубів міста. На святі привітали спортсменів, які досягли вагомих результатів. Як пройшов парад чемпіонів – далі в сюжеті. Понад сотня вихованців міських спортивних шкіл та секцій, їхні тренери і пересічні містяни. У центральному парку Кам'янського пройшов традиційний парад чемпіонів. На ньому привітали юних спортсменів міста, які цьогоріч стали чемпіонами та призерами національних і світових змагань. Чиновники кажуть, цей парад – знакова подія, адже їхні спортсмени – гордість Кам'янського, а тому їх треба максимально підтримувати. Водночас юні спортивні зірки зізнаються, така підтримка мотивує їх до нових перемог. Если заниматься с самого детства, уже нельзя от этого отвыкнуть. Цей спорт є тим, що виховав мене, і саме завдяки цьому спорту я така, яка я зараз. Я вольова, сильна. Кубок Молдови, Кубок Білорусі, Польщі, Кубки, Чемпіонати Європи і Чемпіонат міра. Без цього спорту, ну, вже не бачиш будущого свого. Це вже більше, ну, це велика частина життя. Такі заходи потрібні. Потрібно проводити для того, щоб наші жителі міста бачили, що місто розвивається, що спорт у нашому місті на високому рівні і що у нас дуже багато видів спорту, які, мабуть, захочуть відвідати їхні діти. Але урочистостями свято не обмежилося. На території парку розгорнули локації, де проходили відкриті тренування з баскетболу, айкідо, карате, боксу, дзюдо, спортивної гімнастики та акробатики. А ще організатори параду чемпіонів провели змагання із шахів та шашок і влаштували для охочих майстер-класи зі стрільби з лука. Міський голова Андрій Білоусов поспілкувався зі спортсменами і тренерами та зробив фото на згадку. На самом деле очень интересное мероприятие и важно, помогая спортсменам почувствовать, опять же, что они нужны, что их поддерживают. У міськраді кажуть, влада докладає чимало зусиль, аби спортсмени мали належні умови для тренувань та відточення майстерності. Завдання – зробити так, щоб у кожного городянина була можливість займатися спортом і вести здоровий спосіб життя. Продовжуємо розвивати спорт в нашому місті. Тільки в цьому році ми будуємо з нуля 3 багатофункціональних спортивних комплекси. На проспекті Конституції, на Черемушках біля 18-ї школи і на 10-му мікрорайоні на Лівому березі. Також до кінця року буде побудована з нуля льодова арена. І зараз ми вже проектуємо нові спортивні об'єкти. Також цього дня на житловому масиві Черемушки відкрили спортивний майданчик. Там звели сучасне міні-футбольне поле зі штучним покриттям, змонтували зовнішнє освітлення, благоустроїли територію та встановили дитячий майданчик. Мальвіна Карапиш, Сергій Сулейма, Open News, телеканал «Відкритий».